Вочевидь, недалекий той час, коли лікарі застерігатимуть нас від щорічної епідемії грипу. Звичайно, краще не допустити хворобу, ніж потім довго відходити від неї, тому профілактика – кращий засіб від грипу. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, найефективніший спосіб профілактики цього захворювання – вакцинація. Більшість лікарів з цим погоджується, але додають – вакцинація повинна бути розумною. Звичайно, річ потрібна, але, розумієте, річ, така як вакцинація, вона повинна бути доцільною. Якщо в колективі з 400 осіб прив'ється 5 людей, то це практично, навіть половина, це вже практично добре, але недостатньо. Тобто вона повинна бути або загальна, або дуже акуратна. Грип небезпечний насамперед своїми ускладненнями, особливо для дітей та людей похилого віку. Тому люди все частіше задумуються про щеплення. Але при цьому слід пам'ятати, що хоча в аптеках є список дозволених вакцин, але купувати самостійно їх не потрібно. Ще в чому проблема? Проблема в тому, що всі вакцини, особливо противірусні вакцини, вони повинні доходити до споживача, тобто до пацієнта, по холодовій цепочці. Тобто не можна купити в аптеці вакцину, яка 100% була збережена в холодильнику, а потім нести її мінімум півгодини в кармані нагріть, вона вже є сильнішим алергеном, але не вакциною. Найчастіше лікарів-імунологів питають, якою має бути хороша вакцина. На жаль, в Україні вакцини проти грипу не виробляють, усі вони є імпортними. На думку лікарів, це може бути причиною того, що деякі з них не підходять українцям. Вакцини все-таки... Я 30 років практично працюю в інфекційній сфері, повинні зроблені бути, скажімо так, в слов'янському світі. Якщо це вакцина з Росії, в нас практично ніколи не було з ним проблеми. Якщо це вакцини вже бельгійські, французькі, більш-менш, ми ближчі. Але коли вакцина виготовлена в Індії, десь далеко, яка є, до речі, колискою практично всіх інфекційних захворювань, особливо небезпечних, тут можуть бути проблеми, розумієте? Все-таки, що таке вакцина? Вакцина – це заражається людина, потім з неї береться кров і робиться препарат. Це препарат крові. Вакцинація проти грипу вважається добровільною, та лише зроблена вчасно вона може справді допомогти. Щоб імунна система правильно відреагувала, необхідно зробити щеплення заздалегідь, а не у розпал епідемії. Мінімум 2 неділі до грипу наразі. 3 неділі. Розумієте, оцей той момент, коли імунітет вже буде сформований. Проблема в чому? Як вгадати, коли буде спалах? Для цього у нас є санстанція, для цього ми зв'язані. Є така організація ВОЗ, яка нам каже, от іде грип, там до вас наступає там, чи з Росії, чи з Польщі. І, скажімо так, іде інформація, обмінюється інформацією медики, під служби, і ми, в принципі, приблизно стараємося вгадати. Досвід минулих епідемічних сезонів свідчить, що вакцинація – досить ефективний профілактичний захід. Особливо не слід забувати про профілактику тим українцям, які багато часу проводять у контакті з іншими людьми, а значить, набагато легше можуть підхопити вірус.